вітаю всіх, хто нас дивиться. На часі черговий випуск новин «Файного ранку». За добу лікарі швидкої допомоги 465 разів виїжджали на виклики. У Тернополі викликів було 189 і госпіталізували 23 людини. Учора о 20-й годині бригада медиків надавала допомогу 69-річному чоловікові. Його на вулиці Збаразькій збив автомобіль. Чоловік від госпіталізації відмовився. Про це нам повідомила диспетчер зміни швидкої допомоги Ірина Гривняк. Сьогодні завершується реєстрація учасників на табір «Зимові канікули» у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, що на Новому світі на вулиці Нечая. Канікули у читальні розпочнуться 2 січня і триватимуть до 17 січня 2019 року в мультимедійній лабораторії «Медіастарт». Там буде працювати зимовий IT-табір неповного дня для дітей віком 9-12 років. Заняття в таборі триватимуть з 11 до 15 години. Про це нам повідомила завідувач сектору документів іноземними мовами Оксана Гуменюк. Сьогодні о 13-й годині тернопільські волонтери громадської організації «Бункер-С» передадуть на схід на новорічні свята понад 4 тисячі вареників, які вони наліпили у середу та у четвер. У середу на волонтерській кухні побували наші кореспонденти. Зараз на кухні працює 20 волонтерів. За цей вечір вони планують наліпити понад 2 тисячі вареників. Ми здушили капустку квашену, цибульку піджарили, бо в нас є теж люди, нам теж попривозили з села. О, і все потушили собі, зварили картоплю і все подобавляли, ще туди трошечки цього жиру, смальцю. Тобто так, як вдома, нічого не відрізняється абсолютно. І хлопці приходять, вони дуже дякують. Волонтер бункера «С» Анна Руда з 2014 року разом з іншими тернопільськими господинями готує вареники військовим на передову. Вона організовує ліплення вареників, запрошує волонтерів до спільної роботи, збирається господині тричі на тиждень. Сьогодні ми зійшлися з 2-ї години. Дівчата наварили картоплі, начистили, наварили картоплі. І зараз почалося з 4-ї години почалося ліплення вареників. У нас є дівчата і хлопці різної категорії, починаючи від студентів, і пенсіонери, і середній вік. 4 роки на волонтерській кухні вареники ліпить Марія Залужець. Мама 70 років тому ліпила пироги і носила своїм братам до лісу. Три брати в неї загинуло за Україну. І ходила вона в ті Криївки. А ми тепер ліпимо і посилаємо тим хлопцям, хоч тим ми, старші такі жінки, поможемо. Найстаршій волонтерці Любомирі Ленек 77 років. Жінка каже, до бункеру «С» приходить щотижня. Вареники ліпить з дитинства. Бабусі допомагала, вдома ліпила і ліплю. Моїй племінниці синок на війні, то навіть казав мамі Максимку, що каже, вареники нам привозять, дякую, дітки. За технічну справність кухонних приладів відповідає волонтер Руслан Комарчук. Він також варить і пакує вареники. Витягуємо вареники їх, розкидаємо їх по мисках, заливаємо їх смальцем і вони стигнуть. Коли вже вареники устигли, заливаємо їх смальцем. Повністю, щоб вони пропиталися. Тоді їх закриваємо. Це відерко десь приблизно 200 штук влазить. Тоді перевертаємо їх. І вони так стоять, і вони застигають, і тоді ми їх відправляємо. Менше різниця, ніж між Макроном і його жінкою. Проблем відправляли поштою. Хлопці зі Львова доїхали бусом, ми передаємо на Львів, а зі Львова вже на передову доставлять бусами. Поштою дойде Маріупольський напрямок. Там. А ті, що бусом будуть везли, це по позиціях, по блокпостах, там вже адресні посилки є і безпосередньо
в руки віддадуть. Неділя, понеділок вже отримують вареники в доділі. Хлопці чекають на вареники, бо це є домашня, це є частинка дому. Волонтер Анна Руда розповідає, щотижня для виготовлення вареників потребують борошна, яєць, картоплі, сиру, квашеної капусти, сала, смальцю і пластикових відер, у які можна спакувати вареники. Наступну партію страви на передову планують відправити до Різдва 4 і 5 січня. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. Тридцять вісім осіб зареєструвалися у Фейсбуці на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення, щоб взяти участь у костюмованому новорічному забігу «Санта Ран Дей», повідомила начальник інформаційного відділу міського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. Забіг відбудеться завтра на набережній Тернопільського ставу о 9:30. Збір учасників після розминка і о 10 годині вони стартують. Учасники будуть бігти на дистанцію 5 кілометрів. Організаторами забігу є місцевий осередок «Ран Дей» та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Кожен учасник отримає медаль фінішера. Також будуть відзначені перше, друге, третє місце серед жінок та перше, друге, третє серед чоловіків. А також ми відзначимо найстаршого та наймолодших учасників. І на завершення випуску, якою буде сьогодні погода на Тернопільщині, розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Тернопільщина буде продовжувати перебувати в атлантичній повітряній масі під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів. Чекаємо хмарну погоду, пройдуть опади. Опади будуть переважно у вигляді дощу. На окремих ділянках доріг збережеться ожеледиця. Вітер очікується західного напрямку, середньої швидкості 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься в градаціях від 0 до 5 градусів тепла. Це по області. По Тернополю на ніч чекаємо 0-2 тепла, вдень 2-4 градуси тепла. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.